Собаки-панди. У Китаї власник кафе, щоб зацікавити відвідувачів, пофарбував 6 чау-чау під бамбукових ведмедів. Він запевнив, використав барвник, що не шкодить чотирилапим, і наніс його лише на верхній шар хутра. Після публікації світлин собакопанд у соцмережах відвідувачів у закладі значно побільшало, тішиться господар. Якось ми з моїми партнерами по бізнесу подивилися один фільм, і нам на думку спала така ідея. Є багато закладів для собак, кішок, єнотів тощо, але я думаю, що вони не креативні. Ми хотіли чогось нового.